якщо ви нещодавно заходили в якісь відділення Укрпошти, ви точно бачили і точно пам'ятаєте оці розкладки, де там різні журнальчики, кросворди, сканворди. Ну, здавалося б, про це вже забули, на вулиці війна, так, в нашій країні. Але чимало людей все рівно купують оці журнали, користуються ними, люблять їх. Але чи місце мові окупанта на полицях Укрпошти? У мережі розгорівся скандал щодо продажу в відділеннях державної установи журналів російською мовою. Тут вам саме сканворди, головоломки, різні газети. Якщо ви думаєте, що це завалялися старенькі видання, маємо вас засмутити. Дата друку – липень-серпень цього року. Кросворди вне політики. З таким хештегом мережею почали ширитися пости обурених відвідувачів Укрпошти, які були шоковані, знайшовши на прилавках відділень журнали російською мовою. Велика проблема, коли ми вимагаємо від приватних компаній змінюватись та ставати більш україноцентричними. Але в той же час держава в деяких своїх інституціях, там, структурах, деякі люди саботуються і роблять все для того, аби російська далі розвивалась в Україні. Але перевірка кількох столичних відділень підтвердила дописи користувачів. Без проблеми купуємо і сканворди російською, і газети. Ми теж не одразу повірили в те, що Укрпошта, яка нині на хвилі патріотизму заробляє мільйони гривень на марках і іншому крамі з українською символікою, може поставити поруч на прилавках журнали мовою ворога. Роздвоєння особистості, бо з одного боку ми начебто, ну, вони начебто популяризують українське, а з іншої сторони популяризують російське. І на двох стільцях не всидиш. І, відповідно, треба вже до кінця обирати. І обирати саме українську сторону. Та поки обирати Укрпошта не збирається, судячи з відповіді, яку ми отримали на інформаційний запит. Таке рішення Укрпошти призвело до скорочення продажів і, відповідно, до зменшення прибутків видавництв, які створюють робочі місця та сплачують налоги до бюджету. Одразу хочемо наголосити, Укрпошта не порушує чинне законодавство, згідно з яким на прилавках можуть бути видання іншими мовами. Головне, що 50% цієї періодики були державною. І тут навіть було б не питання, якби їх було там декілька, а їх там ледь не половина, якщо не більше. А от якщо на полицях більше половини видань російською, це вже порушення законодавства. Може нести ознаки порушення, на які повинні звернути керівництво. Якщо, скажімо, на думку громадян, російських видань або видань державної мови не повинно бути взагалі в точках продажу, то це повинно бути регламентовано чинним законодавством. Наголошу на тому, що 25 стаття, на яку посилаються представники Укрпошти, вимагає, щоб державною мовою була більша половина видань. Щодо інших мов не йдеться. Рішення прибрати російськомовні видання з розкладки некоректне, бо це є порушенням зобов'язань перед видавцями. Та ми подзвонили в одне із видавництв, аби дізнатися, чи планують вони зменшити тираж російською мовою, і отримали неочікувану відповідь. Кількість примірників російською замовляє сама Укрпошта. Ну, вони формують самі закази, нам присилають, ми їм по їхнім заказам ділимо дружки. Замовляючи російськомовну продукцію, Укрпошта не порушує законодавство, але, відповідаючи на обурення громадськості, керується дивними аргументами під час війни. Чому ви не вдоволені? Оскільки, а що будуть робити бабусі, що будуть дідусі якісь робити, їм немає чим зайнятися, а так вони зганяють стрес. Ну, як на мене, це дуже дивакувате таке виправдання. Виходить, що українці літнього віку не зможуть розгадувати сканворди українською? Чи не зрозуміють журнал на державній мові? Ой, це дурниці. Це дурниці. І це дуже слабенький аргумент. Дуже слабенький аргумент. Вік – це взагалі не привід. Абсолютно. Я думаю, що українці у віці такі ж патріоти, як і молоді. Та я теж вже у віці. Але я і пенсіонери, але і зі Східу, але ми українську мову колись вчили, тепер її вспомнили. Я думаю, що це добре, що треба, должно все бути українське. Я закуповано в Мелітополі, тому і теж пенсіонер.
але тільки все українське. Російське взагалі немає. Та є й ті, кому сканворди російською потрібні, як от киянка пані Ніна. Втім, пенсіонерка загалом за різноманіття. І почта пусть продає, нам це теж треба. Не на англійському пусть продає, тому що це востребовано теж зараз. І на каких-то ще язиках. Ведь нас стільки національностей. Більшість наших співрозмовників обурюються не так через те, що журнали російською існують, а тому, що їх розповсюджує державна Укрпошта. Я не знаю, як не заборонити те, що у нас російськомовних багато, то хай вони йдуть. Але Укрпошта, ну, я вважаю, категорично немає торгувати. Думаю, що Укрпошті давно треба було відмовитись від цього російського. Вплинути на ситуацію могли б законотворці, та ми знаємо, як не швидко відбуваються зміни в законодавстві. Наприклад, деякі статті закону про державну мову, прийнятому у липні 2019-го, почали діяти лише цьогоріч. Тож, чи варто чекати змін на законодавчому рівні, чи ефективніше змінюватись самим, аби не давати ворогу можливості казати знову, що вони йдуть захищати русскоговорящих українців.